Відбулася позачергова сесія Бучанської районної ради 8-го скликання. Депутати розглянули важливі питання та провели голосування. Що саме вирішували, дізнавались наші кореспонденти. 22 липня відбулася позачергова сесія Бучанської районної ради. Депутати розглянули 4 питання – про ліквідацію юридичної особи, внесення змін до рішення районної ради, надання дозволу комунальній установі на передачу майна, прийняття міжбюджетного трансферу. Ставлю на голосування за основу і в цілому питання про прийняття міжбюджетного трансферу від Лисобінської селищної ради. Прошу голосувати. На позачерговій сесії Бучанської районної ради 8-го скликання вирішувалося кадрове питання про те, що Андрій Нагребельний достроково склав свої повноваження. Він був на посаді 8 місяців. Фактично, ми потім без бюджету працювали з апаратом до кінця квітня місяця, да, тобто і бюджет у нас з'явився тільки в квітні місяці. Ну, незважаючи на це, ми виконували функції, прописані законом і норми закону, да, тобто і зараз вже ми вийшли з критичної ситуації, як рада, вона може працювати в звичайному режимі. Ви бачите, що в принципі робота депутатів налагоджена, да, тобто незважаючи на те, я є чи немає. Дубас Володимир став новою кандидатурою на місце Андрія Нагребельного. Депутати підтримали його кандидатуру. Вітаємо Володимира Михайловича. Новий голова планує продовжувати діяльність Андрія Нагребельного. В першу чергу ми повинні закінчити процес децентралізації. Тобто ми повинні передати все майно і всі соціальні об'єкти в громади. І ліквідувати у нас залишилося ще 2 райони – це Макаров і Києво-Святошини, які на сьогоднішній час є неліквідованими. Тому це саме головне завдання на сьогоднішній час. За результатами сесії всі питання порядку денного були прийняті більшістю голосів депутатів. Єва Юрченко, Олександр Хан. Новини «Правда тут».